нині піде про те, як жінці при надії оберегти своє здоров'я в умовах коронавірусної епідемії і народити здорове немовля. А моя співрозмовниця сьогодні – Лариса Притуляк, заступниця директора комунального неприбуткового підприємства «Хмельницька обласна лікарня з акушерсько-гінекологічної допомоги», керівниця Хмельницького обласного перинатального центру. Моє вітання. Пані Ларисо, наскільки безпечно виношувати вагітність в наш час, коли коронавірус так розгулявся? Однозначно, ця пандемія і ця епідемія коронавірусної хвороби – це величезний ризик для всіх вагітних, тому що вагітність – це стан імуносупресії фізіологічної, тому що вагітна жінка виношує дитину, яка лише половину хромосомного набору має від матері, а половину генетичного матеріалу від батька. Тобто це трохи чужорідний елемент для кожної вагітної, і організм фізіологічно старається знизити свій імунітет, щоб не було відторгнення цієї вагітності, для того, щоб вагітна могла виносити цю вагітність. І, відповідно, цей знижений імунітет включає всіх вагітних абсолютно в групу підвищеного ризику по інфікуванню коронавірусної хвороби і по важкому перебігу цієї хвороби. Тому що, особливо, якщо вагітна має ще якийсь додатковий ризик, якусь екстрагенітальну патологію, цукровий діабет, якщо це багатородяча вагітна, коли там вагітності наступали часто, любі інші там ще якісь хронічні захворювання – це додаткові ризики. Тому єдиний спосіб захистити вагітну від важкого перебігу коронавірусної хвороби – це вакцинація. І я хочу використати ось цей етер насамперед для того, щоб закликати абсолютно всіх вагітних, що вагітність – це не протипоказ до вакцинації, а навпаки. Те, що ви вагітні, це має стати передумовою того, що ви повинні в числі перших, особливо вагітні, другий, третій триместр рекомендовано вакцинація. І РНК-вакциною – це Pfizer-ом. Однозначно вакцинація має бути проведена в тому числі і післяпологові жінки, які вже народили, які лактують, які вигодовують груддю. Ось тут вже, крім Pfizer-а, в рекомендаціях є і AstraZeneca вакцина. Цими вакцинами можна вакцинуватись без всякого ризику для вагітних, але разом з тим це захист для того, щоб не було важкого перебігу. Тобто вагітна захворіти однозначно може, навіть будучи вакцинованою, проте це знижує ризик важкого перебігу хвороби. Пані Ларисо, коли жінка вагітна, вже вагітна, вона може захворіти на будь-яку хворобу і, відповідно, їй треба берегтися від цього. У нас тут у нашій студії говорили про те, що коронавірус відноситься до респіраторних захворювань. От навіть таке захворювання, як гостра респіраторна вірусна інфекція, вона може викликати підняття температури. І коронавірус, власне, також це. Наскільки оце зростання температури може зашкодити вагітній і плоду? Саме по собі підняття температури – це захисна реакція, коли організм бореться з цією інфекцією. Саме по собі підняття температури, як там навіть 38 градусів, там 38,5, це не настільки страшно. Страшні ті ускладнення, які можуть бути при інфікуванні коронавірусом, це особливо це пневмонія, це поліорганна недостатність, яка розвивається, це враження і нирок, яке відбувається. І в нашій області за цей рік три вагітних і породілі ми втратили через коронавірусну хворобу. Останній випадок, він взагалі для мене, от він надзвичайно важкий, що випадок породілі, яка народила в нас і була переведена в інфекційну лікарню, яка молода жінка 21 року. Це ще? Це була, перед цим була жінка, яка померла там через тиждень після пологів, залишила трьохрічну і немовля новонароджене, померла від важкої пневмонії ковідної, коли лікарі інфекційної лікарні боролись надзвичайно довго і докладали всіх зусиль для того, щоб врятувати її життя. Проте вона поступила в край занедбаному, вже запущеному стані.
коли це неможливо було зробити. І останній випадок, коли померла вагітна, коли 10 дітей залишились сиротами, це просто, розумієте, страх вагітних є, проте захист єдиний можливий – це вакцинація. Кожна вагітна повинна зрозуміти, її родичі, які вважають, що от їх це чогось не мене, повинні зрозуміти, що коронавірус, на жаль, це інфекція, яка не перебирає якийсь соціальний статус, який паритет в цій вагітності, де вона проживає. Тобто люба вагітна потенційно може інфікуватись, навіть якщо вона дуже бережеться, не ходить в місця, де є скупчення людей, там гуляє лише ввечері, вона все рівно не живе 9 місяців ізольовано, вона контактує своїми родичами, які можуть бути інфіковані і переносити коронавірусну хворобу в легкій формі, можливо, навіть не здогадуватись відразу, що вони інфіковані, і можуть заразити ось цю вагітну, і може бути надзвичайно такий сумний наслідок, і тому просто мені дуже сподобалась фраза Катерини Булавіної, яка є інспектором ЮНІСЕФ по вакцинації в Україні. Вона просто, це був крик її душі, яка говорила, що просто якщо ви не хочете виховувати цих дітей згодом самі, якщо до чоловіків зверталась, до батьків, якщо ви хочете, щоб в цієї дитини була матір, то приведіть її на пункт вакцинації, нехай вона провакцинується. Я абсолютно з нею згодна в цьому. Знаєте, для того, щоб зробити вибір на користь вакцинації, одним достатньо то зрозуміти небезпеку коронавірусної хвороби. Іншим потрібні якісь докази, якісь аргументи медичні, наукові. Чи існують якісь дослідження, якась статистика? Будь ласка, розкажіть. Розумієте, що величезних статистичних даних, які там науково обґрунтованих, на сьогоднішній день є вже інформація, тому що в розвинутих країнах, в Сполучених Штатах вакцинація вагітних йде надзвичайно потужно, в країнах розвинутих Європи від 90 до 80-70% в різних країнах Європи вакцинація вагітних. На останньому з'їзді акушер-гінекологів України, який відбувся буквально нещодавно, декілька тижнів тому, виступав президент Європейської асоціації акушер-гінекологів, приводив дані по Європі, і важких перебігів, пневмоній і смертей вагітних було менше в тих країнах, де вакцинація досягала 70-80% серед вагітних. І таких країн досить багато. На жаль, Україна – це країна, яка на сьогоднішній день має надзвичайно низький відсоток вакцинації вагітних, і це і пересторога якась родичів самих вагітних, і це і трохи, на мою думку, це просто невігластво багатьох лікарів, яких, я не хочу там говорити, яких саме, але ці вагітні, коли звертаються, консультуються і потім дзвонять там, коли наші акушер-гінекологи, наприклад, в нашому перинатальному центрі, ми активно пропагандуємо вакцинацію серед вагітних, і потім ця вагітна йде до свого сімейного лікаря, чи звертається до когось з лікарів-знайомих, і ті говорять, та ти побережись під час вагітності, от ти народиш, а тоді ти провакцинуєшся вже. Краще поберегтись. Проте ніхто не дає гарантії, що ти не захворієш до кінця, до цих пологів. Це по-перше. І по-друге, перенесений ковід в важкій формі, навіть деколи ми часто спостерігаємо, коли немає важкого перебігу, вагітна перенесла ковід без пневмонії важкої, була температура, слабкість, якісь болі в суглобах. А згодом вона потрапляє до нас, відділення патології вагітних, вже після одужання від ковіда, з вираженим маловіддям, затримкою розвитку плоду, з порушенням плацентарного кровообігу. Тобто ковід набагато більші наслідки має у тих вагітних, які не вакциновані. Тоді, як не було зафіксовано ускладнень при вакцинації у вагітних. Не було жодної статті. Я, готуючись до цього, навіть сьогодні піднімала літературу наукову. Ну, те, що в нас в Європі найбільш авторитетний, це Королівський коледж акушер-гінекологів Великобританії. І ось останні дані, що вакцинація – це безпечно для вагітних. І знову ж те, що я вже говорила, повторююсь, що особливо другий, третій триместр і рекомендована все-таки РНК-вакцина – це Pfizer. Для вагітної – так. Для дитини? Для дитини вакцинація ніяких наслідків не має, тому що це вакцина, яка не містить ослабленого вірусу, і ця вакцина не вражає плід. Не було ні випадків невиношування, ні випадків передчасних пологів,
ні випадків загибелі плоду після вакцинації. Скажіть ще таку річ, ну, як ви сказали, поберегтися, тобто не ходити у людні місця. Ну, це ж неможливо. Це неможливо, дійсно, тим більше, що треба вагітна буде контактувати з членами сім'ї. Спостерігатися у акушерки чи у лікаря, і треба буде відвідувати якісь місця. І, скажімо так, якщо вагітна не знає, що вона інфікована, то як часто треба робити ПЛР-тести і що треба робити перед тим, як буде зроблений вибір вакцинуватися? По-перше, часто робити ПЛР-тест немає ніякої потреби абсолютно. Якщо немає ніяких клінічних проявів, то практично випадків, коли вагітна перенесла ковід і взагалі нічого не відчувала, фактично таких випадків не було. Все рівно в тій чи в іншій мірі вагітна, навіть якщо це легкий перебіг, це буде, можливо, буде ковід маскуватись під прояви гострої респіраторної інфекції. Але тоді, от тоді лікар, до якого прийдеться вагітна, скерує її на обстеження, і тоді буде визначено, чи це вірусна інфекція, звичайно, тому що ніхто не відміняв сезонний грип, який сьогодні є, і ніхто не відміняв і потребу вакцинації проти грипу. Ось, і, звичайно, тоді буде прийнято рішення, тому що якщо вагітна вже хвора на даний момент, однозначно їй в цей час вакцинуватись не потрібно, якщо в неї ковід. Але якщо вона добре себе почуває, якщо вона здорова, не має ніяких клінічних проявів, то їй не потрібно робити ПЛР-тест перед вакцинацією. Якщо вагітна, ну так сталося, що захворіла, через який час треба робити щеплення, чи можна обійтись без нього, якщо вже перехворіла? На сьогоднішній день рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я містять такі рекомендації. Одні звучать так, що після одужання можна вакцинуватись. Інші рекомендують, що можна почекати декілька місяців, але в усякому випадку немає значення для проведення вакцинації ні титр там, наявних антитіл зараз на сьогоднішній день. Це не потрібно робити. Вагітність на тлі пандемії може протікати і без ускладнень, в разі, якщо не буде інфікування. Якщо вагітна інфікована, де вона народжує, де у нас ті пологі будинки, де народжують вагітні з інфіковані, чи їх приймає будь-який пологовий будинок? Ні, однозначно для того, щоб не було ризику, тому що це дуже контагіозна хвороба, яка легко передається, і для того, щоб не було ризику для здорових вагітних інфікування, вагітні, які інфіковані, в яких підтверджений COVID-19, то вони народжують от, для вагітних з міста, це міський перинатальний центр, і вагітні, які навіть в нас, якщо діагностована коронавірусна хвороба, ми переводимо цих вагітних в міський перинатальний центр, де вже сьогодні почули от в репортажі, де розгорнуто 40 ліжок для вагітних, і де вони лікуються. При одужанні вони можуть народжувати в будь-якому закладі. Ну, і вони вже мають досвід із лікування таких пацієнток. Ковідні інфіковані вагітні, інфіковані коронавірусом, вони мусять отримувати якесь лікування. Наскільки це лікування може негативно вплинути на дитину? Чи взагалі можливе лікування коронавірусу чи ускладнень без шкоди для дитини? Не лікування шкодить дитині, а сама коронавірусна хвороба. Як сам коронавірус. Шкодить? Ну, по-перше, вірус, я вже повторююсь, вірус вражає насамперед легені. Якщо в жінки пневмонія, знижена сатурація, це стан гіпоксії. В цей час, коли страдає весь організм жінки, самої матері, і в неї є дихальна недостатність, страдає і гіпоксія, це відбивається і на плоду. Інше, говорила про те, що, на жаль, коронавірусна інфекція, вона проникає через плацентарний бар'єр, і дуже часто відбувається інфікування. На сьогодні доведено, що вже народжувались немовлята, які вроджена коронавірусна хвороба була в новонароджених вперше в Великобританії. Знову ж був зафіксований випадок, коли раніше ми говорили, що не інфікуються діти. Проте ускладнення, любе ускладнення, яке може виникнути у мами, воно шкідливо впливає
на сам плід. Але лікування, яке проводиться, лікування зазвичай симптоматичне. Тобто, якщо це вірусна інфекція, жінка не потребує відразу антибіотиків, хочеться закликати, щоб не займались вагітні самолікуванням, навіть якщо в них перебіг коронавірусної хвороби легкий або середній, і вони не потребують госпіталізації, це не означає, що вони повинні приймати антибіотики. Дуже часто вагітні приходять і розповідають, що вони перенесли дома ковід, і вони самі деколи самі починають пити антибіотики. Не хочу озвучувати вже назву, тому що вони вважають, що або деколи сімейні лікарі раніше, зараз менше призначають антибіотики. Єдиний показ – це під'єднання бактеріальної інфекції. Тоді, коли при коронавірусній хворобі потрібно додавати антибіотики. Це легко визначити, якщо робиться, здається, аналіз крові і визначається прокальцитонін, який показує, чи в цієї вагітної лише вірусна інфекція, чи під'єднується бактеріально. Якщо лише вірусна інфекція, лише коронавірус, антибіотики не лише не допомагають одужати цій вагітній, вони навпаки приносять шкоду, як безсистемне застосування любе антибіотиків. Знову ж таки, скажу про те, що вагітні, які дома лікуються, чи вважають, що воно, як кажуть, само пройде. І та жінка, яка в грудні минулого року померла, 38 років, залишилася сиротами двоє дітей. І ця жінка, яка вже у жовтні цього року, яка залишила 10 дітей сиротами. І та інша, вони в лікарню потрапили в дуже тяжкому стані, коли вже лікарі нічого не могли вдіяти. Ну, і ця зовсім молода мама, вона теж в тяжкому стані. Так, там була масивна двобічна пневмонія. Як має себе поводити вагітна? Коли вона має звернутися до лікаря для того, щоб правильно стежили за перебігом вагітності? Чи то вона там буде вакцинуватися, чи ні? Оцей от процес. Якщо вагітна почуває себе зле, якщо в неї є якісь скарги, в неї є... Що має насторожити її? Любий прояв погіршення стану. Наприклад, в неї з'являється нежить, сухий кашель, підвищення температури, болі в суглобах, першіння в горлі, тобто скарги абсолютно різні можуть бути в різних вагітних. Але поява якихось скарг – це не означає, що вона відразу повинна зібратись і кудись йти. Для початку вона повинна зателефонувати лікарю своєму акушер-гінекологу, в якому вона перебуває на обліку, і своєму сімейному лікарю. І узгодити необхідність певне обстеження і необхідне лікування. Тому що якщо це, наприклад, в жінки немає температури, в неї легке там легкий нежить, можливо, їй буде достатньо просто більше побути в теплі, ліжковий режим, багато теплого пиття, і на цьому все обійдеться. Якщо ж під'єднуються скарги, якщо в неї з'являється, там, під'єднується кашель, з'являється задишка, тобто ймовірність там виникнення пневмонії, розвитку, однозначно має бути додаткове обстеження, чи КТ-легень, чи рентген, чи УЗІ-легень, діагностування своєчасної пневмонії, тобто при найменших скаргах необхідно однозначно звернутися до лікаря, для початку по телефону хоча б зателефонувати. А згодом далі алгоритм чітко вже лікар розробить і розкаже вагітній, які обстеження їй необхідно пройти, де, і скерує її туди, куди їй найкраще зараз звернутися. Якщо прийняти рішення про вакцинацію, як треба діяти, що за чим робити і як себе поводити після вакцинації, чи то першої, чи то другої, чи взагалі їх треба дві робити дози? Однозначно, вакцинація відбувається для того, щоб відбувся повний курс вакцинації, це дві дози. І доведено, що значно зростає захист через два тижні після другої дози вакцини. Тобто, якщо вагітна отримала першу дозу, чи вона лише отримала другу дозу, в неї все рівно ще немає певного рівня підвищення захисту від цієї патології. І тому необхідно зберігати такі ж примітивні засоби захисту. Це носіння маски, правильне носіння маски, це миття рук, це, знову ж, обмеження перебування в людних місцях, тобто такі загальні ті рекомендації, які ми надаємо.
Я не знаю, наскільки реально може бути така порада чи рекомендація ізолюватися майбутній мамі чи породіллі, яка вже має малючка, от в цей період. Ви знаєте, враховуючи рівень, скільки на сьогоднішній день хворих, то однозначно хочеться порадити і вагітним, і жінкам, які народили, обмежити оці соціальні контакти і обмежити спілкування, тому що люди, особливо вже люди, які вакциновані, які можуть бути хворі потенційно, вони можуть навіть не розуміти, що вони повторно є носіями коронавірусної хвороби і можуть, не маючи ніяких абсолютно злих намірів, можуть інфікувати там вагітну чи породіллю. Проте, ви знаєте, от банальні рекомендації, вони все рівно не змусять вагітну бути в ізоляції повній. Це фактично неможливо сказати, тому що навіть проживати вона буде в квартирі, і все рівно буде, ну, є чоловік, є, ну, діти, які ходять, так. Є діти, які ходять в садочок, в школу, які практично доведено, що діти можуть дуже часто хворіти, практично безсимптомно бути носіями цієї інфекції, і вони можуть принести з дитячих закладів ту саму інфекцію, інфікувати маму вже потім. Все ж таки, існують хвороби, які, чи стани здоров'я, які є протипоказами для вакцинації. От назвіть, чітко назвіть, які це хвороби і як бути вагітній, якщо є ці протипокази. Фактично, єдиний протипоказ, який прописаний абсолютний для вакцинації, це анафілактична реакція під час першого введення вакцини, тоді не рекомендовано цій пацієнтці введення повторної дози. Інших активних протипоказів, тому і пацієнти, це стосується не лише вагітних, а й з важким цукровим діабетом, і онкохворі, і з важкою серцево-судинною патологією. Тобто всі категорії людей, які мають навіть важкі хвороби, вони навпаки є групою ризику, і вони, навпаки, мають бути активно вакциновані. Ще одне запитання. Де вакцинуватися, ви б порадили жінкам при надії? Вони можуть вакцинуватись в будь-якому пункті вакцинації, абсолютно в будь-якому пункті вакцинації. Це не має принципового значення. Єдине, знову ж, просто черговий раз нагадую, що якщо жінка вагітна, вона має вказати, що вона вагітна, і їй бажано все-таки зробити ту вакцину, яка рекомендована на сьогодні для вагітних. Це РНК-вакцина Pfizer. І ще є запитання, яке хвилює молодих дівчат. Чи не вплине на репродуктивну функцію? Однозначно ні. Однозначно ні, тому що вже, знову ж, є статті в медичній літературі, коли жінки, яким і проводились екстракорпоральні запліднення, були вакциновані, і жінки, які в різних термінах вагітності, не знаючи, що вони вагітні, отримували першу дозу, це в основному за кордоном, звичайно, ці всі ситуації відбувались, і вакцинація не вплинула на перебіг вагітності, і не було ніяких негативних наслідків. І однозначно, коли дослідження проводились на тваринах, на людях поки що однозначно таких досліджень не було, але на тваринах, коли проводились дослідження, то введення вакцини не знижувало, не впливало на роботу яєчників, коли дослідження проводились на тваринах. І на завершення, що б ви сказали усім тим мамам майбутнім, що таке, що могло би змусити їх все-таки зробити правильний вибір? Мені настільки хочеться, щоб не було жодної сім'ї, не тільки в нашій області, а й в Україні, яка ховає чи вагітну свою там доньку, дружину, маму, щоб не було жодної дитини, яка залишилась сиротою, втративши, не побачивши ніколи потім свою рідну маму через те, що
в жінки був страх, який абсолютно необґрунтований. Мені дуже хочеться, щоб всі жінки, які сьогодні при надії, щасливо завершили цю вагітність, вступили в материнство. Ті жінки, які годують дітей груддю, виростили дітей і тішились тим, як вони ростуть. Хочеться, щоб взагалі, кінець кінців, ми змогли вільно жити, а зможемо це зробити тільки тоді, якщо і оточення цих вагітних буде також вакцинуватись активніше. Тому що незрозумілі, читаючи якісь незрозумілі якісь ці пости в Фейсбуці, ці фейкову якусь інформацію, коли бояться чіпування, бояться незрозуміло чого, понімаєш, якихось мутацій, смерті через 2 роки, ще ну, таку якусь, таке якесь невігластво і така якась єрість іде дуже часто в цих інформаційних різних там, цих мережах, що ну, зрозуміти головою просто це неможливо, як люди можуть ось це читати. Дуже хотілося б, щоб активні противники вакцинації пішли волонтерами в інфекційну лікарню, вділи костюми і допомогли лікарям, медичним працівникам доглядати за важкими хворими з коронавірусною хворобою. Дуже хочеться, щоб десь хоч один раз побачили, як важко переносять от люди, які потрапляють які в ці переповнені наші лікарні, в тому числі в Хмельницькому. Сумно спостерігати, що Україна є в лідерах по кількості захворілих і померлих від коронавірусної хвороби в Європі і в світі. Хотілося б, щоб ми займали лідируючі місця зовсім по інших якихось показниках, по економічному розвитку, по рівню заробітних плат, зарплат, по дітонародженню, ще по чомусь. Але не от сумна така статистика, щоб ми були передовиками тут. Хочеться, щоб всі були здорові і щоб ми вийшли з цієї хвороби без втрати своїх рідних і близьких. Дякую вам за такі слова. Дякую за те, що приходили до нас і розповіли нам те, що розповіли. А справа наших глядачів і глядачок робити висновок з того, що говорила пані Лариса, Лариса Притуляк, заступниця директора комунального неприбуткового підприємства Хмельницька обласна лікарня з акушерської гінекологічної допомоги, керівниця Хмельницького обласного перинатального центру.